Обшуку податківця. На львівських інтернет-сайтах з'явилася інформація про те, що вночі працівники Генеральної прокуратури та СБУ провели обшук у помешканні одного з високопосадовців управління податкової міліції Львівщини. Утім, заступники голови податкової служби в один голос заявляють про інцидент, їм буцімто нічого не відомо. Хоча й не заперечують, систематично проводять службові перевірки серед своїх працівників. Олексій Олександрович, чи я? До кого ви звертаєтеся? Нам такі факти невідомі, ви знаєте, що... Можу хіба підтвердити те, що сказав Олексій Олександрович, що нам про такі факти невідомо. Причини обшуку наразі невідомі, зазначимо, управління податкової міліції очолює нині Руслан Плющ. Підрозділ перебуває у складі обласної ДПС.